Сибірка на Одещині. До Сарацької районної лікарні шпиталізували 5 людей. В однієї аналізи підтвердили наявність збудника смертельно небезпечної недуги. Чи знайшли джерело інфекції, чи є ризик її поширення, розпитаємо в Сергія Осадчука. Він біля села Міняйлівка, де, власне, й виявили сибірку, і на його пряме включення чекаємо впродовж випуску. Не пропустіть. І нарешті маємо зв'язок із Сергієм Осадчуком. Він перебуває біля села Міняйлівка на Одещині. Там виявили збудник сибірки. На смертельно небезпечну недугу захворіли вже 5. Тож, Сергію, скажи, які протиепідемічні заходи застосовують у селі, аби хвороба не пішла далі? Тобі слово. Соломія, мої вітання. Ми дійсно перебуваємо якраз на в'їзді в село. Бачите, позаду мене блокпост. Стоять поліцейські, стоять рятувальники. Туди нікого не пускають, а натомість на виїзд перевіряють автівки, чи не вивозять звідти м'ясо. Ну і відповідно нам вдалося поспілкуватися з одним з водієм. Ось що він розповів про настрої людей. Та переживають, що ж це. Сибірська язва, вона дуже опасна для нас, для жителів села. А взагалі, це не африканська чума свиней. Це ж піде все по голові великої рогатої худоби. Під ніж, під спалювання. Ну, нам вдалося знайти місце, звідки поширилася ця небезпечна хвороба. Ми поспілкувалися з місцевою жителькою, у якої захворіла корова. Каже, згодом, аби її забити, попросила допомоги сусідів. Ну і саме цих сусідів потім шпиталізували з симптомами. Жінка каже, що сама вживала м'ясо. Пришла, она уже валяется. Попросила парня, который шли по улице, говорит, иди, пожалуйста, резь ей горы, потому что... И вот от этого. Но они у них были, наверное, порезанные пальцы. Ну, жінка підозрює, що четверо людей просто мали порізи на шкірі, тому, відповідно, інфекція потрапила всередину. Лавров про таких сказав, можна процитувати, да, дебіли. От це точно, прямо дебіл откровенний. Ну, нині 5 людей перебувають в Сарацькій районній лікарні в інфекційному відділенні. Ось що з їхнім станом. На сьогоднішній день вони отримують комплексне лікування, перебувають в інфекційному відділенні. Загальний стан їх оцінений як легкої ступені важкості, повністю підібрана адекватна терапія, вони йдуть на поправку. Ну і стосовно офіційного підтвердження діагнозу, результати першого пацієнта вже готові. В нього дійсно виявили збудника сибірської виразки. А результати інших будуть пізніше, тому що вони пізніше потрапляли до лікарні. Ось що каже головний лікар. У того першого больного, який к нам обратився, от з його матеріалу було підтвердження сибірської язви. Заболівання характеризується тим, що зараження, як правило, відбувається від больного животного. Ну, сьогодні в районі пройшло засідання спеціальної протиепідемічної комісії. Вона вирішувала, що з завтрашнього дня тут оголосять карантин на 14 днів. Ну і дуже коротко в кінці мої особисті враження. Окрім блокпостів, в селі, в принципі, нічого не змінилося. Люди ходять навіть без масок. А єдиний дезінфекційний такий доріжка така постелена лише біля хатини оцієї жінки, в якої і знайшли корову. Можливо, вже завтра тут щось зміниться. Ось така ситуація. Соломія. Дякую, Сергію, за подробиці. Сергій Осадчук був на прямому зв'язку з Одещини. Там виявили сибірку і 5 людей шпиталізовані. Правительство Великобритании чистосердечно признает, на острове эпидемия коровьего губчатого энцефалита. Оказывается, эта болезнь, коровье бешенство, может через мясо передаваться людям, вызывая у них неизлечимую болезнь мозга. Европа в страшной панике. Запрет на поставки английской говядины вводят все страны экономического сообщества.
Во Франции вдвое дешевеет вообще любая говядина. В Италии ее продажа сокращается на треть, в Германии на две трети. В самой Англии, где от заразы умерло 8 человек, говядина дешевеет в 4 раза, свинина и баранина дорожают в 3. Список жертв множится. Мгновенное разорение доводит до самоубийства 27 британских фермеров. Создается специальная служба психологической помощи отчаявшимся животноводам. Власти России опровергают предположение, что подешевевшее английское мясо, которые не едят в Европе, теперь везут к нам. Наши медики обнаружили опасный вирус еще 6 лет назад при поставках гуманитарной помощи, и ввоз английской говядины в Россию еще тогда был запрещен. В ресторанных меню, правда, указывают – мясо отечественное или новозеландское. Правительство Великобритании решается на крайнюю меру – забить всех буренок страны, 11 миллионов, а туши сжечь. Но оказывается, достаточно уничтожить коров, которые старше 2,5 лет. Это 40% поголовья.